А потім наприкінці зустрічі ще й вийти вперед з пенальті на півштрафний майданчик Клермона. Відбувається, господарі, удар від Шахи по воротах. І вдалося відбити цей удар. І сказати, що він тягнувся до цього м'яча, не зрозуміло як, але опинився в правильному місці в правильний час. Ось тут на виході не зіграв. Упав тоді, коли його суперник збив, і навіть якби м'яч проволодів. Жонатан Бамба. Подача від нього. Є можливість віддати гольову передачу. Жозральний захисник. Саме він пробував. Це була позиційна атака. Це не був на вісьмісі стандарту. Скидання від Язиджи. Класно. Грудьми на свого Кепа. Скинув тура. Не точна передача, але Тімоті Веа. За рахунок своєї молодості, швидкості, спритності м'яч у грі. Якщо я казав, Ліль доволі молодий колектив, якщо ми подивимося, велика кількість гравців, котрим лише ось 21-22 роки. Є досвідчені футболісти.